Різдвяний концерт «Бог з нами» організували в обласному драмтеатрі. У програмі різдвяні композиції, пісні тернопільського гурту «Room for More» та композиторки Ярини Вислоцької в супроводі Галицького камерного оркестру. Ми маємо різдвяний концерт з гуртом «Room for More», організований для того, щоб ще раз нагадати нам суть Різдва, ціль Різдва, взагалі ціль цього святкування. І водночас, який має благодійну місію, ми збираємо кошти на ЗСУ. Ми виконуємо пісні Джона, мої пісні і загальновідомі колядки. Серед організаторів дійства – американець Джон Маркі. Мене звати Джон. Привіт, Джон. Дякую, дякую, дякую. Я з Тернополя. Якби тернопільське чисто ім'я Джон. Джон Маркі з сім'єю 15 років проживає в Тернополі. Розповідає, організував концерт, щоб нагадати людям про суть Різдва, а також зібрати гроші для Збройних сил України. Під час Різдва якби є надія, так? Тобто це взагалі тема Різдва. Приходить Божий Син в темний світ. Цей рік нам дуже потрібна надія, так? І вона слумовує навіть подібні де в чому, так? І тому ця історія, вона важлива, як ніколи, як на мене. Тому ми хотіли це більше розкрити саме через різдвяний концерт. Концерт відвідали тернополяни та жителі інших регіонів України. Для мене це означає, що ти, як маленька краплинка в Великому океані, можеш допомогти нашим хлопцям ЗСУ, і хай їх Бог благословить, оберігає там, де вони є на позиціях. Дуже їм вдячні. Це найперше добре для нашої душі бути в такій атмосфері, а також це дуже класно, що ми можемо допомогти нашим воїнам цим фінансами. Вокалісти виконували пісні українською та англійською мовами. Завершився концерт спільним виконанням колядки «Нова радість стала». Людмила Путькалець, Василь Панчук, Суспільне, новини, Тернопіль.